Доброго вечора. На годинник у 19:00. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Сьогодні винесли вирок у справі за позовом Держекоінспекції Хмельницької області до Понінківської картонно-паперової фабрики. 5 бейбі-боксів оновленого зразка сьогодні отримали породілі Хмельницького міського перинатального центру. Фінал дебатного турніру «Дій і говори» відбувався у Хмельницькому. Сьогодні суддя Руслан Денисюк виніс вирок у справі за позовом Державної екоінспекції Хмельницької області до товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна». Волинський окружний суд у повному обсязі задовольнив позов. Детальніше про рішення у сюжеті наших луцьких колег. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться о 20:30. На 537-й дільниці 193-го виборчого округу перерахували голоси. Про це нам телефоном повідомила голова ОВК Наталія Галагодза. За її словами, перераховують голоси ще на одній дільниці. Офіційна причина перераховки голосів – невідповідність даних протоколів у графі «Кількість виборчих бюлетнів для голосування, які не підлягають врахуванню». За словами Наталії Галагодзи, на результати голосування це не впливає. Наші кореспонденти продовжують відстежувати ситуацію, що склалася на 193-му виборчому окрузі. 15 працівників об'єднання громад «Хмельницьке учбово-виробниче підприємство УТОС» сьогодні перебувають у Києві. Одна із працівниць, Олена Серветник, повідомляє, поїхали на прийом до голови Центрального правління УТОС Владислава Більчича відстоювати свої права. За її словами, працівники підприємства вимагають від директора Сергія Кириченка виплатити заборговану за 2 місяці зарплату та відновити повний робочий тиждень на підприємстві. Директорка Сергія Кириченка каже, Олена Серветник сьогодні викликала голову правління. Чим закінчився прийом, ми повідомимо завтра. Нагадаю, незрячі та слабозорі працівники хмельницького підприємства 3 тижні тому влаштували мітинг. Вони сиділи у коридорі підприємства всю ніч, не пускали директора в його кабінет та вимагали звільнення Сергія Кириченка. 5 бейбі-боксів оновленого зразка сьогодні отримали породілі Хмельницького міського перинатального центру. Пакунки малюка видають відразу після народження дитини. В оновленні бейбі-бокси збільшилась кількість позицій, каже головний лікар перинатального центру Андрій Ропотан. Що саме з'явилося у подарунках малюків, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Вчора Анна Жуковська народила хлопчика вагою 3 кілограми 300 грамів, зріст 54 сантиметри. Отримала бебі-бокс і сьогодні вирішила його розпакувати. Поки влаштовує, а коли будемо використовувати, то побачимо, чи підходить, чи ні все. Бо треба і поміряти, і перестирати, і передивитися, яка якість і все. Я думаю, що така допомога від держави нам потрібна, бо тому що є різні сім'ї, є малозабезпечені, і є, які не мають коштів собі купити для початку, для народження дитини. То на перше і все необхідне, на перший час все є. 2 тижні тому народила донечку хмельничанка Анна Лис. Дівчинка народилась завчасно. Жінка каже, подарунок малюка їй згодився. У мене пологи настали передчасно, і в мене з собою не було, на жаль, ніяких речей, тому що не чекали. І мені це був бейбі-бокс дуже доречний в цей момент. І зараз користуємося ним. Підросли і користуємося. Памперси нам пригодилися, серветки, одяг ще не весь одягаємо, тому що вона дуже маленька в нас народилась. А так все пригодилися, гарного матеріалу, якості. За словами завідуючої пологовим відділенням Олени Британчук, бебі-бокси розпочали давати породілям з 14 вересня 2018 року. Тоді у пакунку малюка було 25 речей. В оновленому бебі-боксі, який породілі отримують останній місяць, кількість речей збільшили до 32. Туди вже додавалися і крем під памперси, і додавалися палочки для вушок для немовлят, додавалися мило для прання, додавалися більші розміри на діточок. Раніше були менші розміри цих бодіків, штанішків. На 68 і 72 є дитячі речі. Бо це актуально і для тих діточок, які народжуються, зразу можуть бути 4,5 кілограми. Вартість одного бебі-бокса – 3 тисячі гривень. Спочатку його давали жінкам перед випискою, зараз – відразу після пологів, розповідає головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан. Додає, відмов від бебі-боксів не було.
Дуже добре, що цей асортимент бебі-бокси поновлюється на 7 позицій вже новий бебі-бокс став кращим. Краще, якісніші стали пеленки, підгузники, всі товари стали якісніші. Це підмічають і жінки, і співробітники, які допомагають розпаковувати ці бебі-бокси, перевіряють кількість, наявність тих чи інших згідно специфікації. Спочатку внесення змін стосовно формування пакунків малюка в область доставлено 637 нових пакунків малюка, які безпосередньо завезено до пологових будинків. За словами Андрія Ропотана, за період з вересня місяця 2018 року у перинатальному центрі роздано 1888 боксів. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини. Фінал дебатного турніру «Дій і говори» відбувся у Хмельницькому. У дебатах взяли участь 24 учасники. Дебатували учасники у обласній державній адміністрації. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Дебатний турнір складається з трьох турів, розповідає голова правління громадської організації «Мова за краще майбутнє» Леся Романюк. Всі учасники будуть поділені на дві команди, і, в принципі, це є класична така форма дебатів у британському уряді. Тобто буде кожна, значить, буде поділено по дві людини. Кожна команда буде мати дві людини. Будуть команди уряду і будуть команди опозиції. Також буде суддя, який буде казати тему. Проект реалізується за підтримки Британської ради, каже Леся Романюк. Ми реалізовуємо в рамках проєкту від Британської ради «Дій і говори». Справа в тому, що протягом декількох місяців ми активно молодь нашого міста навчали ораторські майстерності. Ми будемо підіймати саме ті теми під час дебатів, які є актуальними для молоді. І коли ми взагалі реалізовували цей проєкт, ми запитували, кожного разу робили опитування, про що саме хоче говорити молодь. Хмельничанин Максим Мужичук сьогодні на дебатах вперше. Дебати я бачив тільки по телебаченню на стадіонах. І хочеться прийняти участь і, так би мовити, відчути атмосферу дебатів. Учасник дебатного турніру Владислав Газда навчається на юриста. Хлопець каже, дебати допомагають зараз у навчанні, а майбутнє почав роботи за професією. Для мене дебати – це розвиток і відпочинок, напевно. Це таке хобі, де я маю змогу і розвиватися, і водночас якось релаксувати. Щоб підготуватися до дебатів, потрібно дивитися новини, додає Владислав Газда. Це перш за все новини і просто загальний розвиток. Тобто, коли ти читаєш новини, коли ти розумієш, що робиться в світі, ти можеш давати якісь свіжі приклади, ну і там розуміти, що така ситуація була там в тій країні, це сталося там. Суддя дебатного турніру Інна Глега каже, навички, які учасники отримують під час дебатних турнірів, знадобляться не тільки під час виконання професійних обов'язків, але і в повсякденному житті. Такі турніри розвивають навички комунікації, публічних виступів, вміння аналітично мислити, робити висновки, вміння аргументувати свою точку зору, вміння протистояти, відповідати на запитання. Абсолютно всі якості, які, в принципі, навіть у повсякденному житті при відстоюванні власних інтересів цим молодим людям згодяться. Андрій Гуменний, Володимир Зеленчуковський, новини ЮА Поділля. Дощ із грозою прогнозують синоптики сьогодні на півдні Хмельниччини. Про це розповіла завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, температура повітря прогріється до 26 градусів. Над Хмельниччиною продовжує стаціонувати низька повітряна маса. І сьогодні до кінця дня локально, переважно по півдню, пройдуть короткочасні дощі з грозою, і температура повітря по області 26, у Хмельницькому 22-24 градуси тепла. Вітер північно-західний 3-8 метрів за секунду. Всеукраїнський фестиваль «Гальчевський фест» вперше відбудеться під відкритим небом у Хмельницькому. Захід триватиме два дні – 26 та 27 липня – на двох локаціях – у молодіжному парку і у виставковій залі Школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це повідомив засновник фестивалю «Гальчевський фест» Валерій Гладунець. Будуть кобзарські концерти, ярмарка. Фудкорти ми плануємо виставку військової техніки. Дуже багато виставок різноманітних. Тут буде виставка «Українські військові діячі», саме Української революції, часів УНР, Української армії. Крім того, ми плануємо в самому місті в п'ятницю на 18 годину творчий вечір Романа Коваля. Це один з найбільш ґрунтовніших дослідників Гальчевського.
Валерій Гладунець додає, більш детальну інформацію про фестиваль можна дізнатись на офіційній сторінці Хмельницької міської ради або у соціальних мережах. Четвертий легкоатлетичний пробіг на честь партизанського руху відбувся у Славутському районі. Перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету Віктор Флентін повідомляє, перед стартом учасники пробігу відвідали пам'ятні місця партизанського руху та вшанували загиблих у Другій світовій війні у Славуті та на околицях міста. За його словами, основною дистанцією був забіг на 12 кілометрів, в якому брали участь атлети від 14 до 72 років з Славути, Тішина, Шепетівки, Полонського району, Хмельницького та Києва. Серед чоловіків першим фінішував Олександр Подгорнюк із Полоного. Серед жінок – Світлана Єльченко з Нетішина. Організатори і учасники пробігу вирішили у липні наступного року п'ятий пробіг провести у Славутському районі та розширити формат заходу. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.